В Одеському оперному театрі шукали вибухівку. Тривожне повідомлення вранці 10 липня надійшло на електронну пошту чергової частини управління обласної поліції. На місце була спрямована слідча оперативна група, кінологи та працівники ДСНС. Під час перевірки театру, а також прилеглої території, вибухівки знайдено не було. Це вже друге псевдомінування цього тижня після півторамісячного затища. Нагадаю, в середу аноніми повідомили про закладання бомби в Малиновському райсуді Одеси.